не вигнані за правду, бо царство небесне. Що не ви, а й вигнати вас будуть. І буде блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте, веселіться, народа бо ваша велика на небесах, куди гнали прохи, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зустріє, то ще розселити її. Не придасться вона вже ні наших, бачу, на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на повинні гори. Не запалять світильника, щоб поставити посудину, а свічник світить на всім домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не будемо ти ніби ярний вас сконч пророк прийшов. Він прийшов виконати. Праві кожувам, доки небо земля не минеться, ні йота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То прошу, не менш цих заповідей, людей так навчити, не менш царстві небеснім, хто виконати, навчити, стане велике царстві небеснім. Кажу ви вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в царство небесне. Тіло життя не буває б'є, підбиває на судові. Я вам кажу, що кожного гнівість на братство, піддає вже судові. Скаже братство рака, піддає верховному судові. Скаже дурний, піддає генію гнині. Тому коли присеш ти до життівника дара свого, ти згадай, що брат щось має на тебе. Лиши тут дара свого перед життівником, іди примирись перед братом своїм, і повертайся про свого дара. Борись зі своїм сопротивником швидко, поки з ним до родичти. Коли сопротивник судді не віддав, я ж прислужника тобі не передав, що тебе до в'язниці не кинули. То я правді кажу тобі, не видиш звідти покійних, не віддасити останнього шеліга. Чули ж сказано, не чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибір кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж двоєнце тіл твоє було кинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж двоєнце тіл твоє було кинене. Розказано, хто дружину свою відпускає, не катайся листа розводового. Я кажу, що кожен запускає дружину свою, крім провини розпусти. Воно воділо переліку, хто з спущеного бореться, то чи не переліку. Почули, що було страждано, не казане. Тренись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім. Ані небом, на престол Божий, ні землею, бо біїжок гніхів це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. І клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не може чинити біло чорний ваш слуга, бо так, ні, аж більше на це те лукавого. Чули сказано, око з око з зуба, я вам кажу, не притим, ти злому. Коли вдарить хто правочку, тобі саме другу, хочете позвати за срочку, тобі дай плаща йому, то силувати тебе буде, відбути порожнє на милі одну, і ти з ним навіть дві. То просто те то дай, хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чули сказано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться на тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходить сонце своєму над злими недобрим і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, хіба сам ми таки роблять, коли вітаєте тільки братів своїх, то що особливого робите, чи погане, чи не так, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стережіться виставляти свої милостині перед ми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чините милостиню, не сурми перед себе, хто робить у тіл цей мір, писанок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають уже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, не знати тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитесь, то не будьте як тіл цей мір, щоб відставати молитися по синовах та не перехрестя, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, веди свою комірчину, зачини свої двері, помолися у цей своїм, що в тайні. А Отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитесь, не прикажете зайв чи поганий, бо думають, ніби вони будуть вислухані своє веломовство. Отож не подобляється їм, знає Отець ваш Небесний, що потребуєте, що раніше за ваше прохання, ви ж моліться отак.